А до нашої розмови долучається Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Пане Вадиме, 25 людей станом на вчора ще шукали у Дніпрі під завалами. Яка ситуація нині на цю годину? Пошуки продовжуються. Тобто, на жаль, в принципі, ми всі бачили масштаби розрушення, всі бачили масштаби руйнування цього будинку. В принципі, завали далі розбираються. Ну, залишається, в принципі, надіятися тільки на чудеса. Чи змінилися цифри, зокрема, щодо загиблих та постраждалих? Ну, станом на ранок зараз уточнюються цифри, тобто поки що в мене остаточної цифри немає, але, в принципі, думаю, що протягом там, наступних півгодини-години вже цифри будуть оновлені. Пане Вадиме, у Генпрокуратурі запевняють, що знайдуть усіх винних і обов'язково покарають. А яке покарання буде тим, хто здійснив цю криваву терористичну атаку? І взагалі тим, хто вчиняє подібні атаки, бо їх була вже не одна, їх було вже сотні на мирні міста України, мирних жителів, на житлові будинки? Ну, вчора Служба безпеки України вже оприлюднила прізвище всіх тих, хто може бути причетним до обстрілів Дніпра, всіх тих, хто міг випустити цю ракету по житловому будинку. В принципі, з однієї сторони, буде, звичайно ж, заочне засудження, буде, звичайно, юридично вирішено це питання. Але всі ми розуміємо про те, що рано чи пізно, але всі ці люди будуть притягнуті обов'язково до міжнародної відповідальності. І тут я можу тільки сказати те, що я завжди говорив, коли питали, а як це ви зробите, тому що поки що це виглядає багато в чудово фантастично. Про Мілошевича всі завжди говорили про те, що коли почали збирати докази проти Мілошевича, він був президентом Сербії, і всі говорили про те, що неможливо його притягнути до відповідальності, бо його не видадуть серби і не дадуть це зробити росіяни. Він закінчив своє життя в тюрмі. От точно так же от все це буде і з тими людьми, точніше, подонками, які зробили і цей теракт також. А на вашу думку, що необхідно зробити для цього? Суто з практичної точки зору, щоб притягнути до відповідальності усіх, хто винен за вчинення терористичних актів проти українського народу? Ну, з однієї сторони, в принципі, вже збираються міжнародні, на міжнародному рівні створено, в принципі, можливості для того, щоб зараз збиралися всі докази, і вони всі будуть передаватися в міжнародні суди. І потім ці міжнародні суди, да, це достатньо довгий період часу, але міжнародні суди обов'язково доведуть справу до реальних вироків. Просто ми повинні розуміти, що міжнародні суди вони не працюють там тиждень-два, місяць. На жаль, це дуже довга бюрократична процедура. Це займає роки, але все одно це буде доведено до завершення. Пане Вадиме, після удару по Дніпру з новою силою пішли розмови про створення трибуналу для Путіна. І навіть міністерка закордонних справ Німеччини вже прибула до Гааги для того, щоб обговорити цей трибунал. І ми знаємо, що і у квітні ще ПАРЄ закликала до створення такого трибуналу. І резолюцію ухвалювали ОБСЄ, і НАТО, і лідери групи Семи також говорили про те, що це необхідно, це на часі, це треба робити. Питання, чому зволікають? Тому що це дуже довгі бюрократичні процеси. От, на жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що все, що пов'язане із міжнародним правосуддям, а особливо відносно ядерної держави, воно, звичайно, натикається на величезну кількість бюрократичних перепон з однієї сторони, з іншої сторони, ми повинні чесно говорити, що, очевидно, все ж таки, це певний страх певних політиків. Але за ці 10 місяців ми, на жаль, змушені були пройти неймовірно довгий, в тому числі і юридичний шлях. І я дуже сподіваюся, що достатньо швидко, ну, наскільки це може бути в всій бюрократичній системі міжнародній, буде створено відповідний трибунал. І я дуже сподіваюся на те, що він почне реально працювати. І реально за там, рік-два ми будемо мати вже реальні вироки за цих людей. Якщо згадали вже про пані Бербак, то вона також заявила, що Міжнародний кримінальний суд Гааги не підходить для того, аби розглянути військові злочини, які були скоєні росіянами проти України. Тому що, по-перше, як мінімум, обидві сторони мають бути учасниками цього суду. Ну, а по-друге,
ще справи може передавати в цей суд Рада безпеки ООН, де у Росії є право вето, і зрозуміло, що вона не допустить такого сценарію. Тоді виникає питання, де і яка інституція буде слухати ці справи? Тобто, чи є розуміння станом на сьогодні? Ну, я можу сказати тільки свою точку зору, хоча я тут не великий спеціаліст. Ми повинні створювати спеціальний суд, спеціально для цієї конкретної ситуації. Тобто, інших варіантів у нас на сьогоднішній момент просто немає. А яким чином ті, хто винні у скоєнні цих злочинів, або підозрюються у скоєнні цих злочинів, будуть до цього суду доставлятися? Що для цього треба зробити? Для цього нам треба перемагати у війні. Тобто, в принципі, нам потрібно далі, в принципі, воювати. Нам потрібно, на жаль, далі змушувати росіян виступати. І я впевнений, що з певного моменту Росія сама віддасть і Путіна, і всіх інших. Точно так же, і ще раз повторюся, це було з Мілошевичем. Тобто я навів приклад Мілошевича, про який, здавалося б, було нереалістично, і всі вважали, що це неможливо взагалі, щоб його передали з Сербії до міжнародного трибуналу. Тобто, в принципі, через деякий час це сталося. Точно так же, як це було з Караджичем, точно так же, як це було з рядом інших злочинців тієї війни. В принципі, на той момент, коли про це починали говорити, це виглядало як фантастика і як просто нереалістичні історії. Але минуло кілька років, і Сербія сама віддала і одного, і другого, і ряд інших злочинців. Тому я думаю, що точно так же буде тут. Пане Вадиме, а в який момент Росія буде готова віддати Путіна? Дивіться, ви задаєте питання, на яке, в принципі, відповіді сказати, що це буде такого-то числа, такого-то місяця, я думаю, що ніхто не може. Але чи буде вона готова? Так, в певний момент вона стане готова до цього. Вадиме, ще наостанок хочу уточнити, якщо ви вже проводите паралелі з Мілошевичем, з Сербією, то тут очевидний є аргумент не на користь того, що ця ситуація співставні і порівнювані, це те, що у Сербії не було, до прикладу, ядерної зброї. Тобто за Мілошевичем не стояла настільки потужна сила масового знищення, як стоїть за Путіним. Чи впливає цей фактор якимось чином на перспективи засудження російського президента? Ну, в той момент, в принципі, за Сербію стояла Росія, в якої була ядерна зброя, і точно так же, як і зараз. Але Росія в певний момент погодилася, і вона з мовчазною згодою Росії, в тому числі, і відбулася передача Мілошевича до міжнародного трибуналу. Тому в даному випадку, я думаю, що зміна ситуації в Росії є все одно неминучою, вона призведе до передачі Путіна до міжнародного трибуналу. Дякую вам, Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому відеозв'язку. І він каже, що не сумнівається у тому, що відповідальність за теракт у Дніпрі і за всі воєнні злочини проти українського народу, які були скоєні впродовж вже майже 10 років війни, понесуть відповідальність. А Путін обов'язково опиниться на лаві підсудних і отримає покарання.